Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні розповімо, для чого консервувати систему внесення рідких добрив в касу і як його правильно законсервувати. Вся наша система складається, та не тільки наша, будь-яка, складається в основному із деталей, які виготовлені з пластику, в яких є гумові всякі ущільнення, що в ротаметрах, наприклад, стакан ротаметра щільнюється кільцями такими. Ось, наприклад, розібрана форсунка. Ось відсікач з пружинкою і така гумова прокладка. Якщо у нас не буде, наприклад, навіть якщо у нас пусті бочки, ми навіть їх злили і оставили без законсервованого на зиму антифризом, у нас все рівно із-за різних температурних режимів виникає явище конденсації. Цей конденсат назбирується і при великих низьких температурах у нас виходить біда. Резинки розмерзаються, розпадаються, пластик може лопнути в деяких місцях, дати тріщини. Для того, щоб законсервувати нам систему, нічого складного не треба, просто купити самого дешевого тосолу. Залити можна як і в бачки, але якщо в нас все залежить від кількості і об'єму баку, наприклад, якщо в нас бак на тонну, якщо закачувати через бочку, треба 40 літрів тосолу, тому що мертвий остаток все рівно залишається в нас в бочці. Можна через фільтр грубої чистки закачати. У нас ось є вхід і вихід з фільтра. Якщо фільтр у нас знаходиться вертикально, викручуємо ось цей штуцер верхній, прям фільтр заливаємо. В залежності від сівалки, кількості рядів, довжини шлангів, від 10 до 30 літрів тосолу, в принципі, буде достатньо. Якщо у нас фільтр якийсь іншій конфігурації, можна зняти шлангу подачі. Якщо у нас один насос, у нас 25-та шланга, всунути її прямо в каністру. Насоси електричні, вони в нас закачують, тобто їм не треба заповнюватись рідиною, щоб їм працювати, вони всмоктують. Далі це все діло у нас пройде через систему дозування і піде до виходу, до форсунок, до робочих органів. Це в нас класична система дозування із контрольним клапаном і клапаном скидання з регулюванням тиску. Ось лежать PVM блоки, це коли у нас система секційний клапан витратомір, у нас нема скидання в бак. Без різниці. Тобто в консолі шакали функція змити. Ось, наприклад, залили ми тосолу. Коли ми нажимаємо змити, у нас на максимальній потужності працюють насоси. Якщо у нас не PVM, а такого відкривається у нас на всю контрольний клапан, і у нас відбувається промивка системи. В принципі, що я вам хотів сказати. Далі ще рекомендація. Дуже часто механізатори беруть, ось у нас виходить ось роз'єм такий з кабіни до системи дозування. Люблять замотувати його всякі кульки стяжками, стягувати той кульок мотузками. Це тож цього робити не потрібно, тому що в нас все рівно кульок він не герметичний. Опять явище конденсації, і в нас тоді згнивають піни, тоді щось замикає, щось не робить, щось горить. Саме краще це в нас та проводка, яка виходить на двір, можна просто її сховати в кабіну або зняти на зимове зберігання і покласти в склад. Монітори так само, бажано їх зимою знімати, щоб не перемерзли їхні екрани жидкокристалічні. Знімати монітори і класти в тепле місце. І по можливості, якщо ви хочете продовжити життя своїй проводці, її краще взагалі зняти і класти на склад, в тепле місце якесь, або хоча б не робити, не замотувати роз'єми кульками. Піни металеві, все рівно якісь окисли залишаються, тоді може процес вигнивання йде і тому подібне. Далі, що ще вам розповісти, по цьому всьому наче все, тому
Не жалійте грошей, не пожалійте 300 гривень на той то сол. А, ще одне. Так, і ще одна рекомендація, якщо в нас сівалка бере участь у весняному і осінньому посіві, у нас таке літнє міжсезоння є, то бажано, не то що бажано, а така вимога промивати водою після РКД чи касу всю систему звичайною, щоб у нас, опять же, все було, якщо в нас це РКД чи кас, він випарується, у нас буде розсихання, лопання, тріскання, як і в насосах, так і в форсунках, ну, всіх таких гумових матеріалів. Якщо сівалка в нас уже весною сіялась і жде наступної весни, то зразу консервуємо то солом, промиваємо водою, консервуємо то солом, ставимо на зберігання. Тому ось така порада. Як я говорив, можна через фільтр, можна прямо в баки заливати. Ну, в принципі, кому як буде зручніше. Хто хоче зекономити на тосолі, той хай через фільтр промиває, заливає прям фільтр тосол. Кому там якісь маніпуляції вже лінь робити, то хай купить трошки в половину більше тосолу і заліє в баки. От і вся наука. В принципі, це все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.